Вони приїхали у Давос не на гірськолижному курорті відпочивати, а важливі економічні негаразди вирішувати. Світова бізнес-еліта зібралась на 49-му Всесвітньому економічному форумі. Українська делегація на чолі з президентом також там. Про глобальне міжнародне співробітництво та роль України у ньому поговоримо прямо зараз. В ефірі 8-го каналу «Бізнес-діалог» мої вітання. Сьогодні мій співрозмовник – міжнародний експерт, економіст Ігор Гарбарук. Вітаю вас. Вітаю вас. Тож, давайте до початку подивимось матеріал з цієї теми, а потім поговоримо. Домовились. Тож, хто приїхав, а хто втримався від участі у Всесвітньому економічному форумі – дивимось. Ласкаво просимо в Давос. Глобалізація 4.0 – формування архітектури в епоху четвертої промислової революції. Так, звучить головна тема 49-го світового економічного форуму. У програмі 350 сесій, протягом яких учасники обговорять питання міжнародної співпраці в епоху розвитку технологій цифрової економіки, криптовалюти, проблеми розвитку ринків, кібербезпеки, а також зміну енергетичного сектору та екологічні стратегії. Очікується, що цьогорічний форум відвідає майже 3 тисячі учасників. Сьогодні у нас є дві особливі потреби. По-перше, потрібно зробити глобалізацію більш інклюзивною. Я думаю, що ми повинні приділяти більше уваги тим, хто залишився позаду. По-друге, ми повинні розуміти, що нові технології, створені у часи четвертої промислової революції, надають нам унікальні можливості для майбутнього розвитку. Бізнесмени, урядовці, банкіри, лідери країн – всі там. Окрім Дональда Трампа, Терези Мей та Еммануеля Макрона. Ці впливові персони відмовилися брати участь у Всесвітньому форумі та наводять лад у себе вдома. Лідер Китаю Сі Цзіньпін відправив на подію світового масштабу свого заступника. Серед запрошених немає і президента Росії. Тож, пане Ігорю, щойно подивилися, список відсутніх цього року більш цікавий, ніж список присутніх. Що скажете, чому лідери більшості впливових країн відмовилися все ж їхати? Дивіться, насправді те, що відбувається, це якраз є дуже показовим. Чому? Тому що, незважаючи на якісь достатньо глобальні інтереси світові, ці лідери трьох провідних країн в світі, ми це розуміємо, вони показують своїм виборцям, вони показують своєму народу, що проблеми їхніх країн для них першочергові. Важливіші. Так. Важливіші, набагато важливіші. І саме цьому потрібно вчитися нашим урядовцям. Думати про інтереси якихось фінансових інституцій міжнародних чи якихось партнерів, а думати перш за все за інтереси нашої країни. От саме цьому потрібно вчитися. А взагалі, якщо казати про економічний форум у Давосі, це, за різними оцінками, я так само теж вважаю, це найголовніший економічний форум у світі, який є, причому це вже з 1971 року. Мало того, хочу всім нагадати, що одним з співзасновників цього форуму був видатний українець Богдан Гаврилишин. Так. На жаль, пана Богдана вже немає з нами 2 роки, але все-таки справа його живе. Саме тому цю площадку Україні потрібно використовувати максимально для презентації тих можливостей, які є в Україні, але щоб ці презентаційні можливості були не тільки у так званій приватизації, розпродажу пострадянського майна, а все ж таки у тих інвестиційних, інноваційних можливостях, які може надати Україна для наших партнерів у всьому світі. Дивіться, а от відсутність таких впливових лідерів не применшує авторитетність Всесвітнього економічного форуму, як вважаєте? Безумовно, ні. Абсолютно ні. Чому? Тому що насправді це лідери трьох видатних країн, але знову ж таки там присутні лідери інших країн. І мало того, взагалі, от навіть вчора говорив про це, що насправді на що потрібно головне звертати увагу українській делегації? Не просто на перемовини чи то з Трампом, чи з Терезою, чи з Макроном, чи з кимсь іншим. А для нас більш вагомо проводити переговори з великими корпораціями, які є хто тримає величезні кошти. Великий пул переговорів проведений з інвестиційними фондами. Чому? Тому що насправді ми розуміємо, що 4 роки ми тільки розмовляємо про інвестиції, а реальних інвестицій в Україну їх немає, фізично немає. І те, що ми бачимо на рівні там 2 мільярдів плюс-мінус кожен рік, в більшій мірі це рефінанс різноманітних фінансових установ, в тому числі і російських, в якійсь іншій частині це гроші, які наші олігархи повертають іншими шляхами в Україну на дофінансування своїх власних компаній. Тому насправді нам потрібно говорити саме з бізнесом,
на цій площадці про те, які можливості є в Україні, як може українська держава забезпечити інтереси і захист інтересів тих партнерів, які до нас прийдуть, і вибудовувати ті правила, які дозволять справжнім інвестиціям прийти до нас в країну. А це не 2 мільярди, це хоча б на рівні 100 мільярдів щорічно має бути. Власне, з такою місією поїхали наша делегація. Петро Порошенко заявив, що вони будуть залучати інвестиції, презентувати нову Україну. Український дім відчинив свої двері і демонструє там надбання. Повністю з вами погоджуюсь, але питання в тому, що трошки запізно. Треба було робити це хоча б 2-3 роки назад, гарно презентувати наші можливості. А знову ж таки, щодо складу делегації, я абсолютно чітко розумію, що там робить міністр фінансів, я чітко розумію, що там робить віце-прем'єр з євроінтеграції, а що там робить виконувачка обов'язків пані Уляна Супрун. Я, чесно кажучи, не розумію. Тим більше, що країна знаходиться в стані епідемії, їй би потрібно було б займатися, якби вона була професіоналом своєю безпосередньою роботою, а не їздити за державний кошт розважатися в Швейцарії. Ну так, власне, погоджуюсь з вами повністю, бо так воно і є. Цим питанням задалися не тільки ви, але і цим всім питанням задалися, тому що епідемія кіру, яка розпочалася, інші епідемії, про які ми раніше вже забули навіть думати, а на сьогоднішній день ми завдяки її діяльності маємо в Україні той жахливий стан охорони здоров'я, який маємо на сьогоднішній день. Так, давайте далі поговоримо про таке, чи готова Україна приймати ці інвестиції, як ви вважаєте. Ну, зараз розкажемо, покажемо наш потенціал. Що далі? Чи готові ми саме, власне, захищати своїх інвесторів? Насправді, в Україні є величезна кількість можливостей. Ще раз кажу, я абсолютно проти тої бездумної приватизації, яка проводиться на сьогоднішній день в Україні. Тим більше ми розуміємо, що за останніх декілька років то та сума в 17 мільярдів, в минулому навіть було 21, які були закладені в бюджеті. Омріяна, але недосяжна. Омріяна, абсолютно недосяжна, і вона абсолютно нерозумна, непродумана, і взагалі бюджетна політика з приводу приватизації, вона знаходиться на найнижчому рівні, тільки 2 з мінусом. Тобто фактично ми маємо говорити, ще раз кажу, не про розпродаж тих активів, які були створені не нами. Вони були ще створені тими українцями, які жили в Радянському Союзі. Я абсолютно проти того, що ми там маємо там приватизувати, наприклад, центр енерго. Це Київська, Донецька, там Харківська, це 7-ма частина всієї енергозабезпеченості України. Такі підприємства мають залишатися в активі держави, але ефективно управлятись. Я проти того, щоб такі підприємства, як Індар, це єдиний в Україні виробник інсуліну, він має краще працювати на державу. Тому фактично Україна все ж таки має повернутися до питання створення якісних вільних економічних зон. Україна має зробити таким чином, щоб дійсно сюди приходили не просто фінансові спекулянти, які купують облігації внутрішньої державної позики під короткі сроки, під великі відсотки і отримують на цьому великі гроші. Мають приходити справжні інвестори, які будуть інвестувати в основні фонди, які будуть інвестувати в виробництво продукції з високою доданою вартістю. Ось про це ми маємо говорити насправді. А просто розпродати залишки радянських підприємств чи взяти розпродати українську землю сільського господарства, це абсолютно не той шлях, і той шлях, який не потрібен українцям точно. Ну давайте тоді про якісь можливі перспективи України на цьому форумі, з ким власне треба розмовляти, говорити. Там представники Міжнародного валютного фонду. Хотіла б вашу думку почути, чи взагалі потрібна Україна співпраця із цим фондом? Україні потрібна співпраця з любою фінансовою інституцією. Це перш за все. Але вона має бути трошки іншою. Вона має бути зі сторони сильної політики, сильної переговорної політики. Тому що насправді, коли ми просто бігаємо по світу з простягнутою рукою, а дайте черговий мільярд, а ми розпродамо інтереси нашої держави, ось така політика нам точно не потрібна. Погодьте, що не тільки єдиний там міжнародний валютний фонд МВФ є в світі, в якого можна позичати гроші. Питання в іншому. Ми маємо розуміти, що якщо ми позичаємо гроші, то ми їх під щось позичаємо, під певні зобов'язання, під певні проекти. І ми чітко розуміємо, як ми будемо їх віддавати, і як те, що нам залишиться від цих проєктів, буде направлено на розвиток країни. А насправді на сьогоднішній день те, що робить наш цей недолугий уряд, це ми просто перекладаємо борги сьогоднішні на плечі майбутніх поколінь. Тобто наші з вами діти і внуки будуть просто розплачуватися за те, що сьогоднішні пани в кабміні. Воно так вже не перший рік, але те, що відбувається там з 2014 року, це взагалі жахлива ситуація. Якщо ми пам'ятаємо, що з тим самим МВФ
уряд в 2012-2013 році віддав порядка 9 мільярдів доларів. Це була безпрецедентна сума. А то на сьогоднішній день ми розуміємо, що тих 20 мільярдів, які нам потрібно буде віддати за найближчі ці роки, це жах. Тобто, фактично, де їх брати і за рахунок чого? Тобто, давайте віддамо борги за рахунок боргів, які ми знову там візьмемо. Тому фактично, на що ми маємо спрямовувати свою діяльність на тому самому економічному форумі? Ми маємо спрямовувати свою діяльність на роботу з реальними інвесторами, під реальні умови, під реальні проекти. Чи є вони в Україні? Це інше питання, тому що насправді якісних проєктів, в які б можна було на сьогоднішній день інвестувати кошти, я їх не знаю, їх достатньо мало просто. Ну, які сектори, на вашу думку, такі в Україні інвестиційно привабливі і, в принципі, можна туди думку, перш за все, ми чітко розуміємо, що на сьогоднішній день ми абсолютно економіка, яка експортує сировину. Тобто, фактично, якщо ми експортуємо, наприклад, ту саму пшеницю у великих розмірах і отримуємо великі кошти, то ми чітко розуміємо, якби ми цю пшеницю в нас на території України переробляли. Додану вартість. Тобто ми виготовляли продукт і, по-перше, навчилися цей продукт якісно продавати всередині країни, потім експортувати його, ми б набагато більше заробляли. Це те, що стосується продуктів харчування, це те, що необхідно всім нам. Знову ж таки, якщо ми, наприклад, чітко розуміємо, що в Україні ми гарно добуваємо, наприклад, залізорудну сировину, ми чітко розуміємо, що ми маємо продавати не просто там чорний прокат, а ми маємо виготовляти високоякісну продукцію. Якщо ми, наприклад, там виготовляємо титанову губку, то ця титанова губка має перероблятись. Тобто, насправді, таких перспектив їх достатньо багато. Але для цього потрібно що? Для цього потрібно думати, для цього потрібна голова, для цього потрібно знати, як це зробити, і для цього просто бути потрібно фахівцем в тій галузі, в якій ти працюєш. А поки мабуть, потрібно якісь промислові підприємства в Україні навпаки нарощувати їхні виробничі потужності, а не на цегли розбирати, як в нас зараз відбувається. Абсолютно з вами погоджуюсь, і не різати навіть те радянське обладнання, яке на цих підприємствах є, про модернізацію. Тобто, насправді, я вважаю, що так як мав честь запускати один з найбільш інноваційних заводів в секторі FMCG в Україні на сьогоднішній день, фактично знаю одне, що простіше на сьогоднішній день в чистому полі, колишніх комунікаціях, побудувати абсолютно новий завод, швидко збираються стіни, швидко встановлюється обладнання. Головне, має чітко бути розуміння, як ця продукція буде потім реалізовуватись, де вона буде реалізовуватись, за яку ціну і чи є в нас до цього умови, наприклад, ті самі працівники. Тому що ми чітко розуміємо, що за останні роки мільйони людей проголосували ногами з України і виїхали з неї. Тому фактично ми маємо говорити про те, що тільки тоді, коли українці і український уряд на чолі будуть думати саме про інтереси України, української людини, звичайної людини, з її побутовими інтересами, саме тоді у нас почнуться зрушення. Поки ми будемо розмовляти лозунгами, деклараціями, нічого доброго з того не буде. Просто потрібно, знову ж таки, згадати слова залізної леді, британської прем'єрки, яка казала, що політичної свободи без економічної не буває. Тому фактично ми маємо стати сильними, економічно сильними, і дійсно після цього просувати ті політичні інтереси, які нам потрібні. Відповідно, не відмовлятись від тих традиційних ринків, на які ми експортували раніше продукцію, знаходити можливості, як працювати з цими ринками, примножувати нові. Тому що коли кажуть, Африка, подивіться, як Африка на сьогоднішній день розвивається, і тільки позаздріть їм. Тому бути найбіднішою країною Європи, вибачте, це встидно. Маючи такий потенціал, і відповідно цей людський потенціал, цей природний потенціал, цей технічний потенціал, який є все-таки в Україні, його потрібно використовувати. Єдине, просто Україні потрібно обирати тих людей, які будуть дійсно думати за Україну, і щоб їхні діти будуть жити в Україні, будуть вчитися в Україні, і цих людей потрібно обирати. І знову ж таки, ще раз кажу, на кожну посаду, велику державну посаду, мають обиратись люди з відповідним досвідом роботи. Не політики, не балакуни, а справді професіонали. Фахівці своєї справи. Фахівці своєї справи. Маємо переходити вже до бліц-опитування, тож... Ще й таке є. Так, прошу вас швидко, чітко і правдиво відповідати на мої запитання. Готові? Поїхали. Давос чи G20? Давос. США чи Китай в розрізі економіки? Китай. Шатдаун США завершиться відставкою Трампа? Ні. Україні треба співпраці з МВФ?
не в довгостроковій перспективі. ВВП України в цьому році зросте? Не дуже сильно. Чи варто Україні робити ставку на АПК? Україні варто робити ставку на промисловий сектор. Що буде з гривнею в 2019 році? Стандартна ситуація до червня місяця, вона буде потихеньку знижуватись, потім знову піде вверх. Чи вступить Україна у ЄС? Ні, воно їй не потрібно. Дякую вам велике. Дякую вам. За правдиві, чесні, швидкі відповіді. На цьому ми завершуємо нашу розмову. І нагадаю, сьогодні у нас в гостях був міжнародний експерт та економіст Ігор Гарбарук. Залишайтесь на Восьмому та будьте завжди в курсі важливих подій вашої країни.